Вітаю вас у програмі «Новини за тиждень» від 30 вересня 2018 року. Цього разу ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі вручили перші пакунки малюка. Галсілліс зупинив проведення рубки у селі Кругів. У селі Гончарівка люди обурені вирубкою дерев. Розпочинаються ремонтні роботи на автодорозі Ясенів-Золочів. У Золочеві змагалися рибалки. Жителі села Стінка скаржаться, що біля їх села не зупиняється маршрутка. Золочів'янин здобув перше місце на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. У Золочеві дасть концерт група «Без обмежень». Золочівська школа номер 1 відзначить 165-річчя. 27 вересня 2018 року у Золочівській райдержадміністрації вперше відбулося вручення пакунків малюка для новонароджених із Золочівського району. Сьогодні перші молоді мами отримали перші пакунки малюка. Пакунки малюка видаються відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка вийшла 20 червня. Це є спільний проект з ООН для підтримки сімей і розвитку дитинства. Пакунок малюка досить об'ємний, вага його 8 кілограм, в нього входить 30 найменувань самих необхідних речей для новонародженої дитини. Туди входять дві ковдри, пеленки, шампунь дитячий, термометр електронний для тіла, термометр для води, шапочки, костюмчики, рушники двох видів та інші самі необхідні речі. Коробка досить міцна, її навіть можна використовувати, вона називається коробка-колиска. Там є відповідний внизу матрасик і в ньому навіть можна переносити дитину новонароджену. В подальшому ці пакунки малюка будуть видаватися безпосередньо в пологових будинках при виписці дитини. Проект розрахований на довге життя і думаю, що в подальшому ці пакунки будуть вручати кожній молодій мамі, яка народжувана в нашому районі і в Україні взагалі. Я думаю, що даний проект сприятиме тому, щоб молоді мами в подальшому отримували більше задоволення від своїх дітей і менше витрат здійснювали для обслуги своєї дитини. Шановні наші щасливі батьки, дуже тішимося, що сьогодні у день великого християнського свята ми маємо таку приємність передати вам вітання від керівництва обласної адміністрації і від району, і хочемо сказати, що ви робите надзвичайно добру справу, бо ви виховуєте майбутнє нашої держави. Ми тішимося з того, вітаємо вас і хочемо, щоб направду і діточки виростали справжніми українцями, справжніми патріотами і прославляли Україну не тільки в межах України, а й далеко за її межами. І тішить те, що сьогодні держава хоче піклуватися про молодих сімей і дарують такі пакунки маляти. То ми сьогодні хочемо при такому великому святі так урочисто вам подарувати такі пакуночки. Вітаю! Як на Золочів.нет повідомляли раніше, у селі Кругів Золочівського району жителі виступили проти вирубки дерев у місцевому лісі. Люди навіть хотіли перекривати дорогу Львів-Тернопіль. Також 26 серпня 2018 року було прийнято рішення сесії Колтівської сільської ради щодо заборони вирубки лісу. Депутати сільради написали звернення до Золочівської районної ради та райдержадміністрації Львівської обласної ради, Львівського ОКС ЛГП «Галсілліс» та до народного депутата України Тараса Батенка. Тарас Батенко написав звернення, щоб зупинити вирубку дерев біля села Кругів. 28 вересня 2018 року прийшла відповідь Тарасу Батенку від ОКС ЛГП «Галсілліс», у якій повідомляється, що зупиняють проведення рубки.
До вільного мікрофону звернулися також жителі села Гончарівка, які розповіли, що незадоволені тим, що коїться у їх лісі, зокрема вирубкою лісу. І ми сьогодні зібралися тут біля лісу села Гончарівки по такому питанню вирубка лісу незаконного, в кого законно, в кого ні. Ми зібралися мешканці, які могли прийти сюди, то її наболіли. Сюди приїжджають ціле літо море людей, віддихаючих. Ну, а такого бардаку, як того року, ми ще не бачили. Тут є і старший, і молодший вік, як то кажуть. Кажуть, що є ліс Львів-Гал-ліс, чи Гал-Львів-ліс-Сіл. О, але таких куб, як тут ми показуємо і бачимо, то є страшний бардак, ніхто нічого не знає. Голова сільської ради до того не причетна і не хоче бути причетна. Їй скажеш, треба взятися за роботу, і вона каже, я нічого не знаю, то є їхні, розбирайтеся самі. Як Золочів.нет повідомили у Золочівській райдержадміністрації, з 29 вересня розпочинаються ремонтні роботи на автодорозі Ясенів-Золочів. Золочівська районна державна адміністрація інформує про те, що з 29 вересня 2018 року розпочинаються ремонтні роботи на автодорозі загального користування Ясенів-Золочів на ділянці від межі міста Золочева до кінця села Єлиховичі. Виконавець робіт – ТЗОВ «Онур». Звертаємося до учасників дорожнього руху та повідомляємо про тимчасові незручності, пов'язані з проведенням ремонтних робіт. На час ремонту буде обмежено рух великовантажних транспортних засобів, йдеться у повідомленні Золочівської районної державної адміністрації. Працівники дорожньої служби просять водіїв на ділянках, де ведуться роботи, зменшувати швидкість та не виїжджати на робочу поверхню, де безпосередньо ведуться роботи, щоб не нищити нанесений шар. Жителі села Стінка Золочівського району звернулися до вільного мікрофону, щоб їх почула влада, дорожня служба і депутати, бо кажуть, що їх село стало забуте і їх ніхто не чує. Проблема у тому, що перестали зупинятися маршрутки, бо немає вже у звичному місці зупинки. Люди говорять, що їм приходиться 8 кілометрів йти пішки до села. Жителі села просять допомогти, почути їх і зробити зупинку. Ми звертаємося від жителів села Стінка. Якщо наша влада, місцева, районна, обласна, не знає, що таке село Стінка, от в ту сторону 3,5 кілометри є, то ми заявляємо. До сих пір ми звертаємося по питанню зупинки біля села Стінки, щоб люди могли добиратися чи приїжджати чи від'їжджати. Просимо, щоб нам до сих пір нам зупинялися маршрутки, але зараз ці маршрутки не зупиняються, бо їм заборонено ДАІ. Зупинки нема. Змінився статус дороги на міжнародну. Зато кажуть, що в нас тут на Горбку зупинки не можна зробити. То ми звертаємося до всієї влади, всіх рівнів, щоб якщо не можна на Горбку, можна відійти 100 метрів в сторону Червоного. Люди згідні. Ну, але якось треба зробити, щоб про тих людей пам'ятали, щоб люди могли добиратися, приїжджати, від'їжджати, на благо людей працювати. Я так само вимагаю і прошу. Зупинка зупинкою, дорога і маршрутка. Я з коліжанкою та моєю палкою пішки не зайду. І машини свої я не маю. Я отако ходжу майже двома плечами. Я прошу на когось звернути увагу, хто може йти пішки, а хто не може йти пішки, хто має авто, а хто не має того авто. А поїхати я мушу, я в лікарні більше, ніж вдома, лікарня мій другий дім. Я звертаюсь, щоб якось нам помогли зробити тут зупинку, щоб ми могли добратися від того села, хоч ту пішком вже пройдемо, але далі на Золочів чи на Львів, на Тернопіль, куди кому потрібно. Дуже тяжко добиратися. На звернення людей відгукнувся народний депутат України Тарас Батенко, який 26 вересня 2018 року направив депутатське звернення начальнику служби автомобільних доріг у Львівській області Держагентства автомобільних доріг України, де просить відновити зупинку громадського транспорту біля села Стінка Золочівського району. Знову тішать своїми здобутками золочівські спортсмени із Кіо Кушинкай карате і своїм наставником, сенсеєм Володимиром Красносельським. 22 вересня
У місті Миколаїв проходив чемпіонат України з кіокушинка і карате, в якому взяли участь близько 400 спортсменів. Зокрема, я представляв Золочівщину. Посівши перше місце у ваговій категорії 75-80 кг, провівши два бої, з яких здобув дострокову перемогу японам. 23 вересня 2018 року у Золочеві на Шевченківському озері провели змагання рибалки. Переможцем змагань став Ярослав Слівінський, який зловив риби на 9 кг 645 грам. 9 жовтня харизматичні і мужні хлопці з групи «Без обмежень» дадуть великий концерт у Золочеві для всіх шанувальників. Не пропустіть! Дахами накрилося! Вперше у Золочеві великий концерт харизматичних і мужніх хлопців з гурту «Без обмежень». Бо без неї ніяк! На вас чекає багато улюблених пісень. Зустрічай 9 жовтня у приміщенні Народного дому. Початок о 19:00. Квитки у Народному домі та на сайті cshowbiz.ua. Золочівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 запрошує на святкові урочистості усіх ветеранів праці, учителів, учнів, батьків, випускників з нагоди 165-річчя рідної школи. Святковий концерт розпочнеться о 13 годині 5 жовтня 2018 року в актовій залі школи. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochev.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень!